Тепер малеча 207-го садочка знає, що під Новий рік подарунки приносить не лише Святий Миколай та Дід Мороз. За тиждень до чарівного свята у їхньому садку відкрили музичну студію «Сузір'я талантів». Протягом 2,5 місяців вони чули, що в їхній залі для співів і танців відбувається дещо незвичайне. Та нарешті вони і шановні гості побачили дивовижне новорічне перетворення. Продовжуємо ряд приємних подій щодо відкриття об'єктів, які стали переможцями громадського бюджету 2016 року. У 207-му садочку, що в Вінголецькому районі, за рахунок коштів громадського бюджету, за підтримки громадської організації «Союз Чорнобиль України», сьогодні ми відкриваємо відремонтовану актову залу у цьому дитячому садочку. Лишень почувши про конкурс «Громадський бюджет», колектив садочка одразу вирішив взяти в ньому участь. Допомогти в розробці проєкту зголосилися вірні друзі. При допомозі організації «Союз Чорнобиль України» ми написали проєкт, реалізували його, вместе працювали, вместе з батьками, вместе з педагогічним і технічним персоналом, створили цю прекрасну студію. За 200-тисячний грант вдалося створити сучасний дизайн музичної студії. Цих грошей вистачило і на придбання цифрового піаніно, великого плазменного телевізора, меблів і оздоблення. Саме головне, ми закупили множество музикальних ігрушок. Музикальний руководитель зможе навчити дітей грати на цих музикальних інструментах. Вони всі діючі, вони всі настоящі. Ну, в общем, у нас не музикальна студія, а просто сказка. В цьому дитячому садочку тепер виховується 148 діток. 3 з 8 груп спеціально створені для малечі з проблемами опорно-рухового апарату. В наступному році дитсадок на житломасиві «Південний» святкуватиме своє 50-річчя. Тому у нього є повне право сподіватися на нові подарунки і від міста, і від шефів «Південного ГЗК». Марина Куть, Микола Замковий, програма «Місто».